Студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Вчора ввечері у місті Долина в житловому будинку сталася пожежа. У вогні загинув чоловік. Детальніше розповіла речниця обласного управління ДСНС Світлана Бабушкіна. 28 листопада о 19:42 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Долина на вулиці Грушевського. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що пожежа виникла у квартирі на 5-му поверсі житлового будинку. На місці пожежі було виявлено тіло господаря 1948 року народження. Під час пожежі рятувальники врятували житлову квартиру. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння в ліжку з боку загиблого. На Прикарпатті пропонують заборонити російські фільми, музику та книги. Такий проект вчора розглянуло на засіданні постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики та свободи слова. Запропонував його депутат обласної ради Ігор Дебенко. Причини основні полягають в тому, що ми всі прекрасно розуміємо, сьогоднішнього дня в Україні оголошений воєнний стан, і хоча це не стосується нашої області, але тим не менше п'ятий рік триває війна в країні, і окрім війни, яка агресія, яка відбувається на територіально, ми спостерігаємо те, що йде також інформаційна війна. І це свого роду як спроба, рекомендація іншим органам місцевого самоврядування, виконавчим органам, які знаходяться у нас на території області, які функціонують, прийняти відповідні себе, можливо, звернення, а також рідно, як заклик до мешканців нашої області утримуватися від прослуховування чи перегляду культурно-мистецького продукту агресора. Вручення премії імені Параски Хоми відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Розпочнеться воно о 15:30 в приміщенні обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, що на вулиці Незалежності, 12. Більше розповідає співорганізаторка заходу Стефанія Капустинська. Ця премія найвищою нагородою в області є в галузі народного мистецтва, заснована Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та Івано-Франківською обласною радою. Премія присуджується з метою відзначення високопрофесійних творів аматорського образотворчого мистецтва, робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, що є визначними досягненнями українського народу. Присудження премії проводиться раз у два роки в таких номінаціях: аматорське образотворче мистецтво, аматорське декоративно-ужиткове мистецтво. У нас буде вручення першої премії, такої, яка вже відбулася, як вже пройшла всі щаблі тих вимог, які в нас були, буде вручення премії якраз імені Параски Хоми. Виставку живопису Василя Стефанишина «Проекції» відкрили вчора в галереї «Арт Намур». Це перша авторська виставка художника у Івано-Франківську. Митець розповідає, що створив серію абстрактних робіт, які показують його творчі та професійні зацікавлення. Докладніше у сюжеті Ольги Клим. Відвідувачка виставки Оксана Янощак-Пшебила розповідає, що тема абстрактного мистецтва є цікавою для неї. Для себе виділила картину під назвою «Фіксація». Насамперед мене дуже привернула увагу дана робота «Фіксація» під назвою. Насамперед чітко вибудовані лінії характеристичні і безпосередньо світла і кольористичної гами – холодного і теплого. Кожну взагалі для себе щось знайде, так? Мені вона асоціюється правильністю, чіткістю і гармонією. Автор робіт, художник Василь Стефанишин, розповідає, що над своїми роботами працював впродовж 2 років. Сьогодні франківцям презентує 10 своїх робіт. Це роботи про сьогодення, тобто це не про вічність, не про якусь красу, тому що у кожного свої рамки краси. Це роботи про те, що оточує нас, про відчуття свого місця в суспільстві. Тобто тут великий вплив має інформаційне оточення наше, тобто це і соцмережі, це і віртуальний світ. І я думаю, що воно є, в принципі, на часі, і мені воно дуже актуально. За словами художника, протягом різних періодів обирав для себе найкращі картини. Зараз, каже, улюбленими є 2 роботи – «Вектор» та «Резонанс». Взагалі, холодна тональність і холодна гама – це близька мені. І, тобто, мені здавалося, що саме така по формі робота, вона передає всі мої якісь найкращі відчуття про те, що я говорю про близність часу і про різні інформаційні середовища, в якому особистість розвивається. Друга робота, мабуть, яка, здається, була одразу після неї, це вона має назву «Резонанс». Вона є продовженням, тобто, пошуків в цьому напрямку, і вони близькі за своїм і сприйняттям, і, очевидно, за зовнішніми якимось виглядами. Переглянути картини Василя Стефанишина франківці зможуть протягом 2 тижнів. Ольга Клим, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. На все добре.